Селфі-котики. У Кропивницькому музеї мистецтв влаштували флешмоб «Весняний кіт». У залах розмістили картини з пухнастиками, а усім відвідувачам дозволили робити світлини на їхньому тлі. Що із того вийшло, бачила Олена Бринза. У музеї мистецтв Кропивницького велелюдно. Відвідувачі не просто насолоджуються прекрасним, а ще й шукають картини з котами. Біля них фотографуються і викладають у соцмережі. Ось так. А все тому, що музейники Кропивницького вирішили об'єднати День котів і День музейного селфі. Бо через локдаун не змогли провести традиційний флешмоб у січні, який так припав до душі містянам. І ми вирішили таким чином і привітати всіх із Днем весни, з першим Днем весни, і Всесвітнім Днем котів, тому що протягом року ми визначаємо 3 дня котів. Ну, всі більше знають, як 1 березня у всьому світі святкують і роблять селфі не тільки там на фоні картин, а своїми улюбленцями, своїми пухнастиками. Блакитні очі в кота на картині і такого самого у Валентини. Тому де саме робити селфі, жінка не вагалась ані хвилини. Асоціація котів у мене із ласкою, з теплом, із затишком, який вони приносять в оселю і дарують своїм власникам, господарям, друзям. Можливо, ще коти – це тварина, яка гуляє сама по собі. І тому якось вона мені близька. За процесом спостерігає справжня кішка Соня. Рік тому вона прибилася до музею і стала улюбленицею і співробітників, і відвідувачів. Ми, відповідно, її доглядаємо, і зараз ми її підгодовуємо. Кожен ранок вона приходить на підвіконня офісу, присідає, і, відповідно, ми відкриваємо віконечко, підгодовуємо, вона нас спить, присутня на всіх планірках, заходах, які ми плануємо на тиждень. За 2 тижні музейники визначать переможця. Чиє селфі набере найбільше лайків, той отримає сувеніри та безкоштовний абонемент на рік в обласний художній музей. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький.